Взагалі, з 2015 року по 2020 рік було відремонтовано 19,3 кілометри трамвайної колії. Це майже нічого, так як трамвайна колія міста Дніпра складає 173 кілометри. Тобто на цей час 52 кілометри трамвайної колії потребують аварійного ремонту. Нам потрібно, підприємству потрібно ремонтувати, підприємство ремонтує 3-4 кілометри на рік, а нам потрібно ремонтувати 10-15 кілометрів. Ми бачили ремонти 2019 року, коли на вулиці Курчатова, вулиця була закрита на 6-8 місяців, і була зроблена новітня колія в бетонній пліті, і зараз немає нарікань ні у пасажирів, ні у водіїв трамвая на рух по цій ділянці. І треба йти таким путем. А я правильно розумію, що це досить така дорога історія, тобто ремонтувати ці колії, це взагалі найдорожче, що є, власне, в цих трамвайних коліях? Так, да, тобто трамвайна колія є найбільш дорогою складовою трамвайного руху. Один кілометр трамвайної колії, як ми робили на Курчатова, в бетонній пліті, стоїть майже 25 мільйонів, 28 мільйонів гривень.